Одеський «Чорноморець» продовжує підготовку до старту прем'єр-ліги. Моряки на вихідних провели черговий спаринг-матч. Суперником підопічних Юрія Мороза стали земляки – клуб з другої ліги «Реал Фарма». У складі чорносиніх у грі взяли участь потенційні новачки, серед яких відзначимо чемпіона світу серед молодіжних збірних – Георгія Цітаїшвілі. Втім, екс-динамовець результативних дій у свій актив не записав. Чого не скажеш про іншого нещодавнього гравця молодіжного складу – Київського «Динамо» Євгена Ісаєнка. На його рахунку – гол. Також забитими м'ячами відзначились Артур Вагім'ян і Євген Мартиненко, що виступали за «Чорноморець» і минулого сезону. Представник Одеси в УПЛ виграв 3-1. Підготовка до чемпіонату триває.